Так, да. Невеличкий тріп до Одеси. Хотіли ми відправитися в Єгипет, в Шарм-ель-Шейх, здається, подивитися на рибок, на ріф і всякі ці от штуки. Але вірус вніс деякі корективи в нашу подорож. І ми відправилися прямиком в саму Одесу. Ну, а перед тим, як їхати, обов'язково треба поїсти. І це будуть вафлі! Себе заправили, машину теж треба заправити. Також ми зібрали речі. Взяли з собою саме необхідне. Поставили все в багажник і відправилися в путь. Перша точка – Хмельницький. Так, на спідометрі 198888, і ми їдемо на Тернопіль. Ну, звісно, файне місто припустили, але ми їдемо далі собі в Одесу. Так? Так, їдемо. Да-да, свічок набагато кращий. Приблизно такий в нас був маршрут. Стартували ми в Львові, і перша наша зупинка була Хмельницький. А це відео, яке ми зняли в Хмельницькому. Да, його немає. Бо я взяв камеру, але не взяв до неї батареї. Отлично. Наступного ранку ми виїхали на Одесу. Відео з колпачком. Дубль 2. Ага, я з колпаком знімаю, я поняв. Я з колпаком зняла чуть-чуть. Мух по дорозі було багато, але добре, що це не травень і це не були хрущі, бо хрущі лишають дуже велике жирне пятно на лобовому склі. Мухи мухами, але нам теж треба щось їсти. Це не реклама, але на заправці Wok дуже смачні хот-доги. Ну і випити кофійку. А ще нам по дорозі попалася колона з військових машин. Перший знак з відстані до Одеси. І так, да, ми доїхали до Хаджибєївського лімана і на Хаджибєївський міст. Румтурчик. Холодосик. Дарина. Столик. Душова кабіна. З ванни. Кровать. Телек. Шкаф з холотосами. І наш балкончик. Там море. Фордік. Чи там море? Не знаю. Експедиція по Одесі до берега моря. Як завжди бачу, так? Я 20 грам, це не розігрують, друзі. О, ну, я не знаю, поки ми, вроді би, здається, йдемо правильно, там такий суперготельчик є. Навпроти ворот міст машин. Не ставить машин. Міст машин. Корабль, який нас завезе на Марс. Ну або, по крайній мірі, на пляж. Ну, якось так ми добралися до моря. Хоча не дуже тепло було, ну нічого. Так, після холодної зустрічі суперсильного вітру і теплого моря, хоча й не купалися, ми пішли на набережну, яка зветься Аркадія. Аркадія Сіті, якось так. Прийшлись, подивились, ну такоє. Надувні міні-парки розваг для дітей, кубки відвідувачів, бо да, це все-таки осінь. Там багато ресторанчиків з великими цінами, якраз розрахованих на туристів. Ми там не їли, ми їли трошки далі, потім покажу. Ще там поруч був торгівельно-розважальний центр і високі здоровенні ЖК. Я думаю, на сьогодні хватить. Треба і поспати.
Вставай. Ти сьогодні день рождення. Так розпочався ранок 6 вересня. З дня народження. З пробудження. Сан-Маріно. Це саме якраз те місце, де ми їли. Мініатюрка зветься «Де твої манери?». Ти будеш наступний. Це було якраз основне наше місце відпочинку. Тут ми кожен день жарились на сонці. Пожаривши пузани на сонці, ввечері ми вирішили пройтись по Одесі. Дендропарк Перемоги. Тихе місце із ставком та ігровими майданчиками. Траса здоров'я і пляж Віла Отрада. Історичний центр Одеси, фунікульор, Потьомкінські сходи, Бельведер, Воронцовський палац, знизу морвокзал, найвищий міський міст, відомий як Тещин міст, і навіть пацан, який вилизував собі їбця. Велика віла, яка перебуває в оренді, пам'ятник ведмедику і пам'ятник помаранчу. Ще трохи пройшлися центром, зробили пару фоток і відправились на трамвайчику додому. На наступний день ми вирішили не просиджувати жопи на сонці, а відправились на екскурсію в місто Білгород-Дністровське. Акерман, започаткований в 4 столітті до нашої ери. У фортеці довга історія, і її перерозповідати я не буду. Але коли заходиш сюди, завіває якоюсь величчю, історією минувших років. Зараз місто нічим не виразне з-поміж інших. 50 тисяч населення і руїни фортеці, які з кожним роком стають більші. Головна фішка цього місця – це вітри. Таке відчуття, що сюди вони дують з 4 сторін і ніколи не зупиняються. Погуляли, подивились, пофоткались і відчалили. Це був наш останній день в теплій та сонячній Одесі цього сезону. У нас є монетки, і вони летять туди. Значить, ми приїдемо іще. Ми обов'язково сюди ще приїдемо. З першого знайомства нам сподобалось це місто. Тут ще багато історій. А наразі ми їдемо додому. Заїхали з братом в Київ. І поїхали далі.